Бюджетна комісія Смілянської міської ради розглянула важливі питання, які будуть включені до порядку денного наступної сесії. Депутати погодили напрямки спрямування капітальних видатків та інших коштів, передбачених у місцевому бюджеті на фінансування програм. У громаді напрацьовують механізм усебічної підтримки Збройних сил України. Тому на засіданні було запропоновано внести зміни до програми підтримки Збройних сил України на 2023-2024 роки, зокрема положення, які міститимуть вимоги та механізми допомоги військовим підрозділам на рівних засадах. Ми допомагали придбанням дронів, інших засобів Збройним силам України, але у нас не було допомоги, можливості допомогти Національній гвардії України. Вони звертаються з листами, і тепер виникла необхідність внесення змін, включити і виконавці заходів Національної гвардії і підрозділів. На засіданні, зокрема, розглянули питання про внесення змін до бюджету Смілянської міської територіальної громади на 2024 рік. Відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації, у нас збільшується інша субвенція в сумі 125 тисяч, і ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління праці та соціального захисту населення за напрямком виплата одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч гривень членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з проведенням АТО ООС і здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України. Збільшується дохідна частина загального фонду в сумі 6 588 798 гривень. А саме по податку на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами в сумі 4 588 798 гривень. По податку на доходи фізичних осіб, що сплачується фізичними особами за результатами річного декларування в сумі 1 мільйон. По акцизу спального в сумі 400 тисяч гривень, по інших надходженнях в сумі 600 тисяч гривень. І ці кошти спрямовуються відповідно до звернень головних розпорядників коштів. По управлінню житлово-комунального господарства спрямовуються кошти в сумі 5 мільйонів 400 тисяч гривень. Із них на програму фінансової підтримки «Сміла Комунтеплоенерго» шляхом надання безповоротної фінансової допомоги для придбання палетів в сумі 5 мільйонів гривень. На програму розвитку житлово-комунального господарства шляхом внесків до статутного капіталу об'єктів господарювання для стабілізації фінансового стану підприємства комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» на придбання матеріалів для проведення капітального ремонту системи теплопостачання від вулиці Дорошенко до вулиці Соборної в сумі 400 тисяч гривень. Третій пункт – це у нас перерозподіл бюджетних призначень відповідно до звернень головних розпорядників коштів. Так, перерозподіляються бюджетні призначення по головному розпоряднику управління архітектури регулювання забудови та земельних відносин, а саме по програмі розвитку земельних відносин та охорони земель у місті Сміла. А саме збільшується бюджетні призначення в сумі 5600 гривень для проведення експертної грошової оцінки землі для викупу земельних ділянок для суспільних потреб по напрямку організація та здійснення землеустрою. За рахунок зменшення бюджетних призначень по управлінню архітектури по цій же програмі, тільки по оплаті послуг в сумі 5600 гривень. По виконавчому комітету збільшуються бюджетні призначення на програму підтримки Збройних сил України в сумі 2 мільйона 72 тисячі гривень. Ці та інші питання будуть детально обговорюватися на узгоджувальній раді, а після цього розглянуті депутатами на сесії.